Боєготовність, звісно, вона краще, ніж минулий рік. Ми на місці не стоїмо. Хлопці навчаються, устаткування приходить потрохи. Самі виробляємо, що можемо. Якщо дивитись за минулу ніч, це єдина зміна, що вони, якщо вже всі бачили карту атак графічно, то вони пустили, орки пустили дрони через лінію фронту. Це східний напрямок. Тому більше нічого не змінилося. Як вони нас тероризують, так воно і залишається. Я люблю казати, давайте будемо дивитися по факту. Воно і так збільшилось з початком осені, і у нас в рази поки збільшення ударів, саме шахедних атак. А ракетних поки ми не наблюдаємо, як бачимо. Ну, будемо дивитися, я люблю казати, давайте будемо по факту. Буде збільшення, будемо щось коментувати і вже дивитися по тим діям, що буде від ворога по нашій стороні.